Журнал «Суперліги» вітає усіх найвідданіших прихильників баскетболу. Сьогодні у випуску. Будівельник упевнено долає Гьотінген в Єврокубку. Донецьк здіймається на верхівку турнірної таблиці чемпіонату «Суперліги». Після матчів і розбирання польотів учасниками баталій. Фокуси від дніпропетровського чаклуна Стівена Бурта. А також десятка незабутніх ігрових моментів тижня. Репетицію півфінальної баталії Кубка Суперліги в черговому матчі чемпіонату провели Ферро за НТУ та Азовмаш. Маріупольці вже двічі перемагали запорізців у нинішньому чемпіонаті. І цього разу до колиски козацтва прибули по успіх, який на стартових хвилинах вимальовували Пашаліч і Каррі. Однак у звітному матчі маріупольських левів зустрів шалений опір з боку приборкувача хижих котячих – Хантера, котрий застосував на міцних опонентах увесь арсенал своєї майстерності. Вінсент боровся за відскоки і видовищно гатив згори. Влучав з дальньої дистанції і вдихнув у партнерів життя по великій перерві, коли феросплавники поволі скоротили відставання та викопилися на перший план. Остання ж десятихвилинка розгорталася за сценарієм класичного трилеру. Господарі спершу втекли на 10 балів уперед. Згодом азовці підтяглися фактично в притул. Але у самісінькому Еншпілі один з лідерів Ферро Мейс після індивідуального проходу підвів виразну риску під першою цього сезону перемогою бронзового призера над чинним чемпіоном. Рекордний у поточному чемпіонаті виступ Вінсента Хантера відобразився на підсумковій статистиці, де центровий виокремлюється із вражаючим дабл-даблом. А серед маріупольців своєрідний антирекорд встановив Кріс Оуенс, котрий реалізував лише 4 із 15 спроб. Виснажений кубковим протистоянням із Говерлою, БК Донецьк на силу оминув пастку в чемпіонаті, до якої тигрів мало не заманили одесити. Послуговуючись рибальським принципом «відпускай і підсікай», катрани дозволили донеччанам напрацювати 13-очкову перевагу у перші 20 хвилин. Чорноморську приманку найактивніше проковтували балканські снайпери Хукіч та Цвєткович. Однак варто було підопічним Обрадовича захопитися власною нездоланністю, як їхню самовпевненість пошматували одеські акули Вашингтон і Дегроуд. Американці постійно нагнітали і виводили з рівноваги сербського наставника Донецька. Але щораз, як катрани наближалися у притул, Глєбов із Едвардсом відкидали їх за спину. Однак ближче до завершення матчу відсутність травмованих Флореса і Васильєвича далася в знаки. Хоча Шапошников чудово впорався із роллю плеймейкера, здійснивши 7 результативних пасів, проблем у донецьких вистачало. Але холоднокровність Цвєтковича, Едвардса і Зозулі під час виконання останніх штрафних принесла Донецьку 21-ту перемогу і знову вивела на перше місце в чемпіонаті. Дмитро Глєбов нарешті адаптувався в новій команді і став найкращим серед тріумфаторів цього матчу. Одеситам таку ж користь, втілену у 21-му балі, приніс Вашингтон. Утім, власнику столичного прізвища не судилося стати героєм своєї команди. П'яту перемогу поспіль в чемпіонаті Суперліги здобув БК Говерла. Гіркоту виліту з кубка підопічні Євгена Мурзіна підсолодили в рідних стінах упевненим тріумфом у сутичці проти БК Дніпро. Цей матч мав вилитися в непоступливе протистояння, натомість розчарував усіх дніпропетровських уболівальників. Лише на початку зустрічі, завдяки велетням Остіну і Петвею, гості давали відсіч горянам. Однак решта часу перетворилася на віхолу, яку закрутили навколо кошика дніпрян реактивні Зімерман, Свонсон і Шапел. Ще до великої перерви вони напрацювали 10-очкову перевагу для Говерли. Коли ж посипалися бандеролі від українців Полторацького, Дубнюка і Кривича, оборонна здатність річкових втратила актуальність. Івано-франківці не стали перевіряти на міцність нерви рідних шанувальників і спокійно дісталися бажаного пункту призначення. Вдалий баланс між індивідуальною і командною грою яскраво продемонстрував Дерек Зімерман, котрий і сам нашбурляв 17 очок, і партнерам роздав 7 результативних пасів. У них было желание. Было желание. Это желание они можно было видеть как на поле, так и в глазах. А у нас такого желания сегодня в победе я не видел. Базовый матч укомплектован игроками очень высокого уровня. Традиции, чемпион нынешний. В общем-то, ну, скажем так, для того состояния, в котором мы пришли, я очень доволен тем, как мы сыграли сегодняшнюю игру. Будем работать. Думаю, что такой четкости и слаженности, как у Донецка, в принципе, можно позавидовать. И к такой игре надо стремиться. Я люблю играть такие игры, когда соперники дают нам
упорную борьбу, и это также хорошо для нас. Последние игры Бурт старается играть с командой, и сегодня он ничего сверхъестественного опять же не делает. То есть он старался играть с командой. Мне кажется, команда его не поддержала. Не смотрел бы на большую разницу, на желание и на то, что была выполнена установка по защите, в первую очередь справиться с Буртом. Я думаю, что у нас сегодня получилось. Плескати в долоні стоячи змусив власних уболівальників МБК Миколаїв, який на паркеті спорткомплексу «Надія» помстився будівельнику за побиття у першій половині чемпіонату. Звітний поєдинок одразу ж потрапив до хрестоматії захисної манери гри, оскільки команди за сумою ледь перетнули сотню очок. І лише один відтинок гри, а саме друга чверть, стала винятком із правил. Бо впродовж неї гості пропустили аж 23 пункти і відповіли 11-ма. Виставу приборкання норовливої із обороною будівельників розіграли мажуті і Грін, змусивши тренерський штаб гостей думи гадати під час великої перерви. Урешті ж 10 хвилинок кияни не випускали білосиніх за позначку 15 балів, але й самі не перетинали зачаклованої межі. Тоді як глядачі отримали насолоду від протистояння двох баштових кранів Х'юза і Агафонова, які роздали охочим продертися під кошик по 7 блокшотів. Утім, від роздачі слонів українським велетнем киянам не стало тепліше. Адже решта салатово-чорних зіграла нижче власних можливостей. Відтак Миколаїв оформив гучну сенсацію і зберіг прописку серед вісімки найкращих. У цьому матчі не було рекордсменів результативності, а до аномалії можна зарахувати той факт, що будівельник поступився, попри відчутну перевагу під щитом, зібравши 43 підбирання проти лише 35 у миколаївців. Галичина і Дніпроазот закрутили інтригу на паркеті львівської команди. Сусіди по нижній частині турнірної таблиці відчайдушно чіпляються за кожну можливість заробити підвищення у класі. І цього вечора більше бажання продемонстрували політехи. Так, у першій половині Вігінс і Морісон повністю знеструмили головну ударну силу азотівців Майкла Фрейзера. Самі ж допомогли галичанам створити 15-очковий запас. Однак після відпочинку плеймейкери гостей Карім і Сірснінч відродили свою команду з попелу. Латвійський і американський снайпери 5 разів поцілили з-за дуги, розчинивши в азотистій кислоті усю перевагу львів'ян. До того ж, через надлишок фолів випали з гри козирні тузи Галичини Вільямс та Ревзін. Але, на щастя для господарів, відповідальної миті не луснули нерви Віллі Шемосюка і Тода Ебернетті, котрі з лінії штрафних встановили переможні числа на табло для команди Андрія Подковирова. В обох таборах на перших ролях були американські виконавці. Серед переможців ефективніше за решту діяв Вігінс, у котрого 20 балів і 6 підбирань, а дніпродзержинців не врятували від розчарування 22 пункти Каріма. У зустрічі двох повністю українізованих команд «Кривбасбаскета» і «БК Київ» сильнішою виявилася та, що грає у відповідній формації від самого початку сезону. Кияни спробували припинити низку невдач за рахунок ефекту несподіванки, тому вже у першій чверті застосували пресинг по всьому майданчику і вчепилися мертвою хваткою у горло господарів. Буренко і Салтовець ініціювали ривок візитерів 23-12. Виводити зі скрути господарів заходилися досвідчені ветерани Кондратовець і Корабльов. Однак промінь надії для біло-червоних лише одного разу спалахнув у середині третьої десятихвилинки, коли криворізці наблизилися на відстань 3 пунктів. Утім, тайм-аут від Віталія Чернія і ціла низка вдалих епізодів за участю жовто-зелених повернули їм жагу до перемоги. До того ж, вчасно нагодився ще один спраглий до успіхів представник вовчої зграї – Віталій Коваленко. Упевненість столичних баскетболістів була непохитною, тому тактика дрібного фолу команді Володимира Чурсіна дивідендів не принесла. Павло Буренко пробурив найбільшу діру в обороні криворізців у вигляді 22 очок. Стільки ж у сумі додали Коваленко і Салтовець. Конечно, мы не настраивались на поражение, мы всегда настраиваемся на победу, с кем бы мы ни играли. Поэтому, ну, я не скажу, что это для нас разочарование. Нету команды, которая бы выигрывала все. Поэтому будем делать правильные выводы и играть лучше, я уверен в этом. Сегодня я увидел запал с первой четверти. Я увидел, что они так уже давно не защищались, мы. То есть, мало того, что качественная была защита, самоотдача – это была лучшая самозащита в этом сезоне. Очень приятно, что после затяжного периода проигрышей мы выиграли. И здесь не столько выигрыш над командой, которая потеряла многих игроков, ведущих игроков. Сам факт выигрыша меня очень радует. Я хочу
извиниться за нашу команду перед болельщиками. Сегодня мы не имели права проигрывать, тем более нашим конкурентам, украинцам. Команда молодая, дерзкая, но у нас тоже есть игроки, которые должны были показывать свою лучшую игру, но сегодня не получилось. Дві непереможні в новому році команди – Донецьк та Хімік – нарешті зустрілися на вузькому містку. Тріумфувавши по 4 рази поспіль у січні, вони мусили з'ясувати між собою, для кого переможна серія продовжиться. І лідер чемпіонату БК «Донецьк» не зрадив власній здатності вирішувати усі питання до обіду, щоб день і вечір присвятити особистим справам. Хоча впродовж усього матчу не бракувало жорсткої боротьби, господарям, серед яких виблискували Глєбов та Шапошников, вдавалося зберігати олімпійський спокій. Створивши більше, ніж комфортний запас 64-48 до завершальної чверті, підопічні Саші Обрадовича заробили собі право на сон. А прірва в рахунку не дозволила южненцям перетворити відпочинок донеччан на жах. Тому постріли Бабчича та Міладжа, хоча і влучали у ціль, однак не допомогли хімікам дістатися головної мети – уникнути першого за 5 матчів фіаско. Дмитро Глєбов знову опинився на чолі донецького колективу за кількістю очок. А ще один українець Олександр Шапошников вдруге поспіль успішно впорався із функціями плеймейкера. Кривбас Баскет втрачає міцність становища у верхній частині турнірної таблиці. А Ферро за НТУ все ближче до позицій, на які бронзовий призер минулого чемпіонату зазіхав перед початком цього сезону. Окрилені перемогою над чинним чемпіоном Азовмашем, запоріжани катком проїхалися по криворіссях. Непоступливою видалася лише перша десятихвилинка, в якій Корабльов мало не самотужки врівноважував цифри на табло. Утім, в наступній чверті дамбу візитерів прорвали нестримні феросплавні потоки, які на кошик суперників спрямували Мейс і Бьорнс. Коли ж головні герої перезаряджали зброю, жах на гостей наганяв Джонсон, котрий вкладав усю душу в свої громобійні данки. А завдяки тотальному домінуванню під щитами – 42 підбирання проти 24-х – підопічні Большакова ще задовго до фінальної сирени набули непохитної впевненості у тріумфальній розв'язці. Бьорнс і Мейс зробили найбільші внески у перемогу своєї команди, записавши на власні рахунки по 24 очка. Тоді, як серед криворізців, високою результативністю може похизуватися лише Корабльов. Другу поспіль перемогу у рідній Царині оформила Галичина, яка слідом за Дніпроазотом відрядила ні з чим із власної домівки іншого гостя з берегів головної водяної артерії країни. Ключем до успіху для біло-зелених у матчі проти Дніпра стала командна взаємодія, яка перекрила невпевнену боротьбу за підбирання. Спершу Андрюкайтіс із Вільямсом зробили усе від себе залежне, щоб не відпустити з-під контролю Бурта. Утім, на початку другої половини дніпропетровська машинка для штампування очок таки розпалилася не на жарт. І за підтримки Остіна та Брауна підопічні Дениса Журавльова навіть створили запас на 6 пунктів. Львів'яни з чергового виклику долі не злякалися і поволі відвоювали втрачене. А вміння невідмінно складати іспит на міцність підлеглі Андрія Подковирова продемонстрували ще минулого матчу. Тож просто з нього і скопіювали приклад, як потрібно втримувати переможний рахунок у часовому цейтноті. Одразу шестеро галичан перетнули 10-очковий рубіж, але найкраще зі своїм завданням впоралися Андрюкайтіс, Вільямс і Вігінс. Тоді як серед дніпропетровців не пасли задніх лише троє виконавців. Я считаю, что у нас проблема не в нападении, даже сегодня. У нас нет защиты, у нас нет подбора, у нас нет борьбы, у нас нет характера. Вот это проблема. Это не мастерство, это внутри себя должно вот эти качества присутствовать в первую очередь. Основная задача сегодня была, это, конечно, дать игровое время и Авдієнко, и Алферову, и дать себя проявить Бернсу, которому это удача, удачливые действия нужны как глоток кислорода. Да? Ну, в общем-то, я думаю, что все эти задачи сегодня были выполнены. Во второй четверти мы пропустили рывок, они нас догнали, вышли вперед. Ну и в конце Ник Вильямс вышел, забил нам 5 очков. Тут, я считаю, эти две причины, по которым мы проиграли. Ключевым была командная игра. Командная игра в нападении, командная игра в защите. То, что мы помогали друг другу, ротация получалась. І те, що ми виконали задачі тренера.
Ігровий тиждень Суперліги минає за тотальної переваги господарюючих команд. Лише у двох матчах було зафіксовано перемоги гостей. Обидва результати досить несподівані. Аутсайдер БК Київ здолав Кривбасбаскет, а Дніпро Азот поскубав Говерлу. Найрезультативніший матч видали Галичина і Дніпро. Відкритий баскетбол краще вдався львів'янам. Серед головних сенсацій тижня також поразка будівельника Миколаєву. На верхівці чемпіонату Суперліги – ротація. Похибкою будівельника скористався Донецьк. Тепер тигри перші, а кияни – другі. На третьому місці – Говерла. У зоні плей-офф також Азовмаш, Кривбасбаскет, Дніпро, Ферро і Миколаїв. З 9 по 11 місця посідають Одеса, Дніпро Азот і Хімік. Незважаючи на вдалий тиждень, Галичина залишається передостанньою. Замикає таблицю БК Київ. Запитання попереднього конкурсу журналу «Суперліги» стосувалося історії Кривбасбаскета. Чинний наставник команди Володимир Чурсін запитував, коли він уперше зайняв позицію головного тренера у Криворізькому клубі. Правильний відповідь – сезон 2006-2007. Саме таку відповідь дав Олексій Колежнюк, який і отримує від нашої програми два квитки на матч улюбленої команди. Далі у журналі «Суперліги». Не такий міцний Гьотінген, як його малюють. Будівельник трощить німців в Єврокубку. Звідкіля Стівен Бурт почерповує натхнення для своїх рекордів у фокусі нашої програми. Урок швидкої і одночасно влучної стрільби від Віктора Кондратовця. І на сам кінець – коронна страва у вигляді 10 найкращих епізодів тижня. Щотижня по вольовій перемозі. За таким планом діють баскетболісти Дніпро Азота. Цього разу вони приголомшили говерлян. Бадьорий початок команди Євгена Мурзіна і плани на перемогу зазнали відчутних ударів у середині третьої чверті, коли розтанула 10-очкова перевага господарів. Лідер до кінця поєдинку змінювався ще кілька разів, проте дніпродзержинці проявили міцність характеру і протягом останніх 5 хвилин відстояли свою перевагу. Це дозволило їм вийти на першу сходинку у рейтингу найнепоступливіших команд Суперліги. Тепер у команди Ігоря Чигринова на одну вольову перемогу більше, ніж у донеччан і одеситів. Оскільки це досягнення Дніпро Азота було єдиним на тижні, то решти змін у розташуванні інших горішків не відбулося. Будівельник реабілітувався за поразку від грецького Аріса на початку раунду топ-16 Єврокубка. В домашньому матчі проти Гьотінгена підопічні Беррокаля невпевнено провели лише стартові і заключні кілька хвилин. Серцевина ж поєдинку повністю належала киянам, які у другій та третій чвертях бездоганно відпрацювали в обороні, дозволивши американізованому німецькому клубові здобути лише по 9 балів. У нападі ж дальній рубіж беззаперечно окупував Вілсон, котрий схибив лише одного разу, виконавши 6 спроб. А коли Ламейн присів перепочити, його ініціативу підхопив Агафонов. Андрій згадав минуле, підбадьоривши себе триочковим влучанням. А потім роздав гостям на горіхи вже на власній половині. Морлі і Вілсон довели різницю до 21 бала. І лише після цього господарі дозволили собі дещо стишити ходу. Літл, Міхем і Бун за лічені миттєвості втричі скоротили відставання. Утім, на щастя для нашої команди, найбільше снаги у німців не вистачило. А 12 очок переваги слугуватимуть солідним аргументом, якщо на фініші групового турніру для виходу до плей-офф знадобиться різниця в очних протистояннях із конкурентами. Ламейн Вілсон дав урок снайперської влучності гостям, реалізувавши 5 дальніх пострілів. А це на 2 більше за усіх суперників. Підтримали свого лідера Морлі і Агафонов. У групі J стадії топ-16 Єврокубка, де виступає будівельник, усі 4 команди мають по одній перемозі і поразці. Однак, за додатковими показниками, кияни посідають лише третю сходинку квартету. Здравствуйте, мене звати Віктор Кондратовець. Я игрок баскетбольного клуба «Кривбасбаскет». Я вам зараз розкажу свій елемент, який часто використовую в грі. Це швидкий бросок. Сейчас я вам покажу первый свой быстрый бросок. Он зависит от того, как я смогу быстро оторваться от своего защитника. Делаю обманное движение, навожусь на игрока и бросок. Я при получении мяча должен поставить ногу, развернуть стопу на кольцо, плечи разворачиваются на кольцо, вторая нога представляется, и я выполняю бросок. В
Вторая ситуация, при которой я выполняю быстрый бросок, происходит в такой момент, когда защитник бежит не мне в спину, а он пытается хитрить и оббегает игрока, который ставит мне заслон, сверху. Обманное движение, открывание, шаг назад и бросок. Сейчас я вам покажу третий вариант своего броска. Успешность выполнения этого броска зависит в большом случае от передачи моих партнеров. Если передача отличная, то и бросок пойдет хороший. Нога стоит в упоре на пятке, и мне остается только получить мяч и приставить ногу и выполнить бросок. Для точности немаловажный момент – это оставить руку после броска. Так я выполняю свои быстрые броски. Но запомните, для выполнения успешного броска нужна уверенность. Если вы уверены, то бросок будет в кольце. С вами был Виктор Кондратовец. До свидания. Титул MVP тижня журнал Суперліги віддає Вінсенту Хантеру. Він феноменально відіграв матч проти чинного чемпіона Азовмаша і своїми діями допоміг Ферро здобути сенсаційну перемогу. У цьому матчі Хантер встановив одразу три особисті рекорди сезону за результативністю, підбираннями і рейтингом. На рахунку Вінсента 25 очок, 13 відскоків і 34 бали за ефективність. Забивний, егоїстичний і жорсткий. Таким на паркеті американця Стіва Бурта українські вболівальники знають уже другий сезон поспіль. Де чутки, а де правда? Про одного з лідерів Дніпра і головного на цей час бомбардира чемпіонату сьогодні у фокусі журналу Суперліги. Я говорив з ним на ту тему, не заставляй мене міняти тебе на второй минуті ігри. Про характер Бурта поза очі у чемпіонаті говорять усі. Утім, саме в Дніпрі Стів почав грати на команду. Його мали намір навіть зробити капітаном на початку сезону. Однак віддали перевагу Миколі Вільховецькому. Головний тренер Дніпра називає Бурта людиною настрою. Я сам іноді себе удивляюсь, як я його терплю. Бувають такі ігри, він перші 3-4 хвилини взагалі нічого не робить. Я вже от на грані, все, він мені не потрібен в цій грі. І він загорається і робить чудеса. Цікавий, веселий, досвідчений. Таким Стіва знають у Дніпрі. Тут кажуть, якщо зумієш захищатися проти Бурта, тобі вдасться захищатися проти будь-кого. Мені здається, він звинився, він більше став спілкуватися з людьми, він більше грає з командою, він більше звертає увагу на молодих наших баскетболістів. Привіт, ласкаво просимо до моєї квартири. У Дніпропетровську Стів Бурт оселився у престижних апартаментах. Американець каже, це житло найкраще, що він мав у Європі. Бурт цінує і наданий комфорт, і критику на власну адресу. Я прислухаюся, коли мені кажуть, ти егоїст. Я сприймаю це як критику, і вона корисна. Адже я хочу рости щодня, щороку, як гравець, як розігруючий, позицію якого я раніше не займав ніколи. У матчі проти своєї колишньої команди «Ферро» Бурт встановив рекорд у сезоні. Закинув 43 очка. Гра – це війна. Коли вона починається, ти повинен знати свого опонента, свого ворога. І я добре знаю свого ворога. Хоча ми ж тоді програли. Це була добра особиста гра. Однак я не виконав своєї роботи – бути лідером і допомагати гравцям забивати. Терапевта для відновлення після невдалих ігор Бурт привіз із собою із Штатів. Ось так я знімаю напругу після поразок. На PlayStation Стів може грати увесь день. Улюблений напарник із Дніпра – Маріо Остін. Маріо грає зі своїм сином. Іноді ми в одній команді, іноді у різних. І тоді я його просто ненавиджу. Адже він знає, де я люблю ховатися, куди йтиму. Якщо ми не в одній команді, Маріо мене постійно вбиває. PlayStation, два мобільні телефони і багато улюблених пластівців для сніданку. Американська частина українського життя Стіва Бурта. Утім, напевне, найголовніша – це комп'ютер. Донька Бурта Лілі, якій у квітні виповниться 2 роки, прикрашає робочий стіл. Вона вимовляє моє ім'я без букви «В», просто «Сті». Для доньки Бурт хотів би стати прикладом для наслідування. Яким був і є його батько – Стівен Бурт старший, екс-гравець НБА і кумир Бурта молодшого з дитинства. Він ніколи не давав мені можливості бути задоволеним собою. Він завжди тримав мене, як то кажуть, голодним. На мій випускний у коледжі він врешті-решт сказав, що пишається мною. Тоді я почувався чудово.
У Дніпрі Стів приятелює з Маріо Остіном. Із колишніх колег у Ферро спілкується із Вінсентом Хантером і Чарльзом Томасом. З віком я навчився розділяти людей. І з часом навколо мене опинилося невеличке коло людей, які зі мною назавжди. Корінний житель Нью-Йорка Стів Бурд виріс у Рукер-парку – американській мецці вуличного баскетболу. У Рукер-парку його батько мав прізвисько «Увесь день» за вміння забивати. Бурд-молодший отримав ім'я «Увесь день» і «Вся ніч». Реп, хіп-хоп і баскетбол донині із Буртом. Перед іграми для Стіва головне добре виспатися, поїсти і послухати свою музику. Ось це моя улюблена, я її слухаю перед іграми. Кілька ігор тому Бурд зняв традиційну пов'язку із голови, що помітили вболівальники. То, виявляється, було на фарт, тоді матч видався успішним. І поки ігри будуть вдалими, Стів її не одягатиме, зізнався Бурд журналу Суперліги. Схоже, нині критичний американець оцінює себе позитивно. Десятку найефектніших епізодів тижня відкривають Денис Лукашов і Зак Морлі. Плеймейкер віддає улюблену передачу, а форвард надійно б'є згори. Коли твій партнер на майданчику Джеймс Х'юз, можна не хвилюватися за промахи. Ефектне додавання центрового Миколаєва на 9-му місці. Чудовий обіграш від Ігоря Зайцева і його потужний данк на 8-й позиції нашої десятки. Артем Швець не помічає жодних перешкод на своєму шляху. Його дії у нас на 7-му місці. Дива повітряного мистецтва від Данте Свонсона красуються на 6-й сходинці. П'ята позиція в Ентоні Джонсона, який демонструє 2-1, робить підбирання і водночас здобуває очки. Аби випередити сирену про завершення атаки, Вінсент Хантер влучає з 10 метрів і потрапляє на 4-те місце. Працьовитість Деріка Зімермана втілилася в ефектне перехоплення і красивий кидок на 3-му місці нашої десятки. Рамел Каррі і Кріс Оуенс стали авторами стрімкої атаки і другого рядка нашого рейтингу. А найкращий момент тижня продемонстрував Ламар Карім. Він був неймовірно націлений на кошик і здобув рідкісні 4 очка в одній атаці. Запитання для нашого конкурсу ставить головний на цей час бомбардир Суперліги, лідер Дніпропетровського Дніпра Стівен Бурд. Сьогодні моє запитання для журналу Суперліги таке. Чому мене називають «Містер 68»? Відповіді надсилайте на електронну адресу, що зараз бачите внизу екрана. Автор першої правильної, як завжди, отримує 2 квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.